Вітаю, це огляд новин на Суспільному. Про найголовніші події за цей тиждень далі. Понад 1500 ударів завдали окупанти по містах і селах області протягом цього тижня. Внаслідок ворожих обстрілів поранень дістала 67-річна жителька Малої Токмачки. Про це повідомили у Нацполіції. Загалом військові РФ били із авіації, артилерії, РСЗВ та безпілотників. Били, принижували та застосовували тортури. На Запоріжжі судитимуть керівництво Бердянської виправної колонії. За даними слідства, засуджених катували фізично та морально із метою отримання грошей. Підозрюється колишній керівник установи, його заступник та 7 засуджених, які брали участь у знущаннях над людьми. Їм загрожує покарання позбавлення волі на строк до 12 років. У Запоріжжі затримали 2 чоловіків, що за гроші допомагали перетинати кордон військовозобов'язаним. Про це повідомили в обласній прокуратурі. За даними слідства, підозрювані допомагали оформити фіктивні довідки про інвалідність. За це просили від 8 до 15 тисяч доларів. Нині чоловікам загрожує покарання до 9 років позбавлення волі. Майже 4,5 тисячі вчителів Запорізької області, які працюють офлайн, отримують доплати у розмірі 25% до основної зарплати. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, додаткові виплати триватимуть до кінця року. Перші доплати освітяни отримають вже у вересні. В парку культури та відпочинку Дубовий Гай обміліли 2 водойми. Це пов'язано із підривом Каховської ГЕС, як наслідок зниження рівня ґрунтових вод, пояснюють у прес-службі Запорізької міської ради. Там додають, що штучне наповнення водойм недоцільне і дасть лише короткотривалий ефект. Рекордні 347 заявок за 2 роки надіслав житель Запоріжжя у чат-бот «Єворог». Користувач залишав повідомлення із інформацією, фото та відео переміщенням ворожої техніки, яку потім використовували Сили оборони України. За даними Мінцифри, загалом за час повномасштабної війни у чат-бот надійшло 628 тисяч повідомлень. Символ спротиву та незламності знову прикрашає прифронтове гуляйполе Запорізької області. Там реставрували пам'ятник, присвячений Нестору Махну, який у травні цього року був пошкоджений внаслідок російського обстрілу. Частину нового постаменту виготовив скульптор із Києва. Рух греблею «Дніпро-ГЕС» буде тимчасово перекритий із 8 ранку 14 вересня до 20 години вечора 15 вересня. Причина – ремонтні роботи. Про це повідомляють у патрульній поліції в області. Об'їзд здійснюється через Арковий, Новий міст та мости Преображенського. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соціальні мережі Суспільного.